В Австрії 2019-й оголосили роком України. Все заради культурного зближення, аби про українську історію та мистецтво там дізнавалися більше. Про це стало відомо під час зустрічі спікера Верховної Ради Андрія Парубія та голови Національної Ради Австрії Вольфганга Соботки. Очільник українського парламенту наголосив на тому, що за останні 5 років Австрія незмінно виступає на боці України, твердо підтримує санкції проти Росії та засуджує її агресію. Особливо для нас була важлива дуже швидка реакція Австрії на чергові агресивні дії Російської Федерації в Азовському морі, в Керченській протоці наприкінці минулого року. Голова парламенту запевнив мене, що і надалі Австрія буде твердо дотримуватись позиції суверенітету України і засудження агресивної політики Росії.